Я дуже люблю спорт, і коли я навіть від'їжджаю в табір, завдяки спорту можна дисциплінувати своє тіло, свій розум, і це як таке перезавантаження. Після тренування завжди такий кайф відчуваєш. Я почав займатися спортом в 4 роки, це було тхе-кван-до. Потім почав займатися плаванням і займався 5 років до війни. Коли почалась війна, я перестав ходити на кікбоксинг, на плавання, бо ну, все позакривалося. Я живу за Харковом, це направлення якраз до Білгорода. Мене розбудила мама і сказала, що почалась війна. Я тоді дуже цього не очікував, я в шокі був. Як так? Ну, ми живемо в цивілізованому світі і війна повномасштабна. Ми почули вибухи на аеропорту поруч з нами. Дуже страшно було, коли ці вибухи, бо тоді ще це було незвично, по-перше. По-друге, ну, дуже страшно було, що це саме по нашому району і так далі. 25 лютого мої батьки поїхали, так сказати, на розвідку, подивитися, що взагалі відбувається в місті. У нас стояв блокпост, там були наші військові, але ну, в них майже нічого не було, і вони не їли вже добу. Батьки приїхали додому, зробили їм бутерброди, чай, відвезли. До речі, там досі стоїть наш термос. Коли так приїжджаєш, там наш термос, так прикольно. Мама подумала, що ну, бутерброди — це якось треба ще нормально нагодувати. Приїхала додому, наварила велику кастрюлю супа і відвезли військовим. А як їхали до блокпосту, на перекрестку почався обстріл касетними снарядами. Моїм батькам доволі ну, пощастило, бо тільки мамі потрапив один осколок в ногу. 4 березня почався знову касетний обстріл, але вже нашого дому. Снаряд потрапив у дім, в кімнату над гаражем, і це було доволі страшно, але ми цілі. Мене врятував стовп, бо врізав, виходить, касетний снаряд війшов в стовп, а я був буквально за 3 метри. Тобто, якщо б не стовп, можливо, я б тут не сидів вже. Мені дуже приємно бачити, що в усьому цьому вони якось не втрачають дитячості якоїсь. Вони можуть там десь на психології говорити про щось сумне, там, розповідати якісь свої історії. Часом прямо жахливі, хочеться просто плакати над цим всім. А через 10 хвилин бігати, веселитися, бо вони діти, і в них вже там наступна якась активність, і дуже швидко перевключатися. Кемпи — це завжди круто. В мене непоганий юмор, і я вмію завдяки ньому здружитися. В нас доволі дружна команда, всі друг друга знають, всі друг друга підтримують. Ну, це круто. Я навіть не очікував. По Матвію, для мене він знайомий, ми бачилися з ними в інших кемпах, і він був там. А в цей раз ми зустрілися тут, було дуже приємно його зустріти. Я був дуже радий, що він у нас в команді, бо я знав, що це людина, з якою можна будувати круту команду. Він може зайняти якраз таки роль такого лідера в команді і грати з нами в одну гру. Другий там, поїхали. Міняємось кольцями. А там нема тіньочка сьогодні. Я думаю, що це покоління набагато адаптивніше. Те дитинство, яке пропало на них от, в обставинах війни, 100% зробило їх сильнішими, але й уразливішими одночасно. Вони якось швидко відчувають, безпечно чи небезпечно,
людей, вони наче швидше зчитують. Важливіше якось і зібраніше відносяться до власних якихось виборів, які в них в житті попереду чи вже от прямо тут. Це єдине можливість щось змінити в світі, це працювати з дітьми, працювати з молодим поколінням, закладати в них якісь цінності, показувати їм якусь, не знаю, інше життя трішки, можливо. Хтось намагається там бомбами, не знаю, чим ще якимись там переворотами, революціями, як на мене, от виховати. Виховувати покоління, от і тоді може щось зміниться. Життя продовжується і треба відчувати радість, і я пробую відчувати радість завжди. Я хочу піти на програміста і розібратися в інвестиціях, щоб мати пасивний дохід. Хотілося б до 30 років заробити на машину мрії і їздити по світу, подорожувати з сім'єю. Мама каже, що я за цей час дуже подорослішав, бо якраз такий вік. І взагалі багато що змінилося в житті, і внутрі, і ззовні. Взагалі, війна змусила подорослішати багато кого, не тільки мене.